значить, завтра студентів всіх сюди запрошуємо, як і сьогодні, о 14.00. О 14.00 буде зачитано звернення Львівського Євромайдану до представників, до депутатів, до тих, хто знаходиться на сьогоднішній день в партії регіонів. Ми звернемося до них з проханням покинути лави партії, а тих, хто у Верховній Раді, вийти з фракції також. Дамо їм на то декілька днів. З понеділка Львівський Євромайдан припиняє функціонувати в режимі концертному. Буде лише інформаційний режим. Всіх вас, хто може їхати в Київ, кличемо їхати туди. Там ваша підтримка більш потрібна. Ми весь цей час, як могли, закликали і демонстрували вам, говорили вам про важливість того, що потрібно якомога більшу кількість людей в столиці. Значить, з понеділка студентів закликаємо не виходити на нас. Закликаємо вас з понеділка створити в себе в учбових закладах спеціальні групи швидкого реагування, так би я їх назвав. Для чого вони будуть потрібні? Завтра, після того, як буде оголошено звернення до депутатів партії регіонів, ми також заголосимо про те, що до суботи будуть надруковані спеціальні наліпки. Ці наліпки можна буде отримати тут, на Майдані. І ми будемо далі протестувати проти них гривнею. Так, як я говорив вчора. Ви отримаєте перелік бізнесів, які належать депутатам партії регіонів. І студенти, до вас буде прохання від організаторів Євромайдану запастись тими наліпками і максимально інформувати мешканців про ті заклади, про ті бізнеси, які належать депутатам, котрі не вийдуть з партії регіонів і будуть продовжувати там знаходитись. Ви будете просто мати можливість поінформуватися таким чином, що заліпити просто наглухо тими наліпками, наприклад, входи в епіцентр пані Гереги, чи, наприклад, родинну ковбаску, чи ще когось, хто не послухається голосу Майдану. Пам'ятаємо, я вже вчора казав, що в нас ще є і позафракційні депутати, котрі не голосували за відставку уряду. Один з них, він походить з Західної України, з Волині, пан Єремєєв, група «Континіум». Ми не заправляємося на заправках ВОК, ми не їмо сир Комо і не п'ємо молочну продукцію Галичина. І це все ми будемо робити до тих пір, поки вони не зроблять те, чого ми від них вимагаємо. А вимагаємо ми відставки уряду і президента.